Телефонний гумор використав у передвиборчій гонці на свою користь кандидат у президенти, який сам завжди всіх смішить. Відважний чоловік, скориставшись правом захисту, звернувся до правоохоронців з вимогою безпечити себе від жінки, яка погрожувала його вбити. СМС із залякувань почали надходити на телефон лише за добу. Копам вдалося встановити особу порушниці, нею виявилася 26-річна львів'янка. Писали погрози, дівчина з гаджету свого батька. Через телефонні пустощі на неї вже відкрили кримінальне провадження. Тепер їй загрожує від 6 місяців до 2 років за ґратами. Поліція вилучила цей телефон, з якого надходили погрози. Також опитала саму дівчину, вона пояснила, що робила це, оскільки має симпатії до іншого кандидата.